Добрий день, шановні учасники вебінару. Зараз ми розпочинаємо, і поки всі приєднуються, я вас дуже попрошу поставити плюс в чаті, щоб я розуміла, що мене добре видно і чутно, щоб перевірити зв'язок. Так, чудово. Бачу, що із зв'язком у нас все добре. Отже, пропоную починати. У нас сьогодні дуже резонансна і актуальна тема, яка називається «Військовий облік жінок. Все, що потрібно знати». Поки всі приєднуються, я представлюсь. Моє ім'я Катерина Цвіткова, я адвокат з 2010 року і також я є партнером юридичної фірми «GoLaw». Також я заступник голови Комітету з трудового права Національної асоціації адвокатів України. І знову ж таки, поки доєднуються інші учасники, трошки розкажу вам про нашу юридичну фірму. Юридичній фірмі GoLaw в цьому році виповнюється 20 років, тобто 20 років ми вже на ринку юридичних послуг. Ми українська юридична фірма, ми входимо в топ-5 кращих юрфірм України. Ми представлені в Україні, це офіс в місті Києві, і також наш офіс є в Берліні. Ми надаємо нашим клієнтам, а це український та іноземний бізнес, громадяни, повний спектр юридичних послуг, і в нас представлені 4 практики – це судова, кримінальна, податкова та корпоративна. Тому трошки інформації про нас. Так, я думаю, що за цей час уже всі доєдналися, і тому пропоную починати по суті. Я думаю, що це одна з найбільш актуальних наразі тем, яка без перебільшення сколихнула український інфопростір – військовий облік жінок. І, чесно кажучи, стільки домислів, чуток, міфів, якщо до цієї теми, можна мало де зустріти. Що тільки не пишуть, що з 1 жовтня всі жінки вже мають нібито стояти на обліку. Хтось пише, що всіх примусово мобілізують, що виїзд за кордон буде заборонено і так далі. Тому сьогодні я пропоную розібратися детально в цій темі і відповісти на найбільш проблемні питання. В цілому, про що ми сьогодні поговоримо? Перше, ми обговоримо, які ж все-таки категорії жінок дійсно повинні стати на облік в обов'язковому порядку. Також ми обговоримо, в який строк передбачене таке взяття на облік і яка безпосередньо процедура взяття жінок на облік. Звичайно, ми поговоримо про те, яка передбачена відповідальність за порушення правил. Також ми поговоримо про те, це дуже часте питання, яким чином центри комплектування можуть дізнатися про жінок з медичною освітою. Ми також обговоримо те, які є обов'язки у роботодавців щодо жінок, які мають стати на облік. І, звичайно, ми обговоримо резонансне питання щодо виїзду за кордон. У вас є чат, ви можете писати свої питання, які у вас будуть виникати під час заходу, і вже в кінці вебінару я постараюся відповісти на ваші запитання. Отже, пропоную починати. Дійсно, з 1 жовтня 2023 року жінки, які мають медичну та фармацевтичну освіту, підлягають обов'язковому взяттю на військовий облік. Однак перед тим, як поглибитись в це далі, я б хотіла вам розказати в цілому, такий зробити короткий екскурс про те, як відбувався військовий облік жінок і яке було ставлення у нашої держави до військового обліку жінок для розуміння ситуації. Візьмемо період за 2 роки. Отже, 2 роки назад, це жовтень 2021 року, ще задовго до початку повномасштабної війни, Міністерство оборони видало наказ, яким затвердило дуже широкий перелік професій та спеціальностей, після здобуття яких жінки обов'язково беруться на військовий облік. Важко сказати, які професії та спеціальності не входили до цього переліку. Туди входили навіть ті професії і спеціальності, які дуже далекі від військової справи. Наприклад, фотографи, соціологи,
Навіть бібліотекарі, також інші там маляри, штукатури, адвокати, юристи, прокурори, менеджери і так далі. Тобто дуже широкий перелік професій та спеціальностей жінок, які, на думку Міноборони, мали б стати на військовий облік. Звичайно, що така новина тоді ще в нашому довоєнному суспільстві викликала дуже значний суспільний резонанс. Почали з'являтися петиції на сайті президента про те, що такий військовий облік потрібно скасувати, або перелік професій повинні скоротити. І дійсно, із-за такого суспільного резонансу Міноборони переглянуло цей список, і буквально за 2 тижні до війни, на початку лютого 2022 року, цей список оновило і скоротило. Але все одно в цьому списку залишилися не лише медики і фармацевти, а також дуже багато інших спеціальностей, які, наприклад, стосувалися зв'язку, метрології, фінансів, аудиту і так далі. Міністерство оборони тоді ж, на початку лютого 2022 року, встановило, що жінки повинні стати на військовий облік з 1 жовтня 2022 року. Тобто для розуміння ситуації, спочатку, першочергово, на військовий облік, за логікою держави, мали ставати не лише жінки з медичною освітою, а також і жінки, які здобули інші спеціальності та професії. Потім почалася війна. За цю новину якось всі призабули, і аж в липні 2022 року Генштаб ЗСУ про це згадав і заявив про те, що жінок будуть брати на військовий облік лише за їх згодою. Рік назад, у вересні 2022 року, Міністерство оборони відтермінувало взяття жінок на обов'язковий військовий облік з 1 жовтня 2023 року. Але перелік спеціальностей поки залишався той самий, тобто не лише медики та фармацевти, а також і жінки, які здобули інші професії та спеціальності. І лише у жовтні 2022 року, рік назад, Верховна Рада прийняла закон, яким встановила, що жінки, за винятком медиків та фармацевтів, беруться на обов'язковий військовий облік лише за їх бажанням. І зараз ви бачите, цей закон набув чинності 26 жовтня 2022 року. Тому наразі діють такі правила, що жінки беруться на обов'язковий облік військовозобов'язаних лише за їх бажанням. Є виняток, і це лише медики та фармацевти. До чого взагалі цей історичний екскурс? Для розуміння того, що позиція держави щодо військового обліку жінок є досить нестабільною, тому що спочатку у Міноборони був намір брати на обов'язковий облік значно ширшу категорію жінок, не тільки медиків. Більш того, в цьому ж наказі Міноборони передбачено, що до 1 березня кожного року Генштаб Збройних сил України може ініціювати внесення змін до переліку професій, спеціальностей, які підлягають взяттю на облік, залежно від потреб у мобілізаційних ресурсах. Тому сьогодні ми говоримо про ті правила, які діють саме станом на сьогодні, 11 жовтня 2023 року. Однак ми не можемо виключати, що у майбутньому будуть якісь зміни, за якими взяттю на облік підлягатимуть і ширші категорії жінок. Наша задача – це стежити за цими змінами. Отже, давайте більш детально поговоримо про тих жінок, які дійсно повинні обов'язково стати на військовий облік з 1 жовтня 2023 року. Це жінки, які закінчили заклади освіти, здобули медичну або фармацевтичну спеціальність і придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та за віком. Давайте подивимось, на що тут потрібно звернути увагу. В першу чергу важливо, що ця норма закону поширюється на тих, хто закінчив заклад освіти, тобто це закінчена освіта, здобута. По-друге, це не обов'язково має бути саме вищий навчальний заклад.
Тобто для того, щоб підпадати під категорію тих, хто має обов'язково стати на облік, жінка не обов'язково має закінчувати інститут, університет. Це може бути також, наприклад, професійно-технічне училище, вище професійне училище, фаховий коледж і так далі. Тобто це може бути і середня освіта, за якою жінка здобула медичну або фармацевтичну спеціальність. Далі питання щодо віку. Вік у нас встановлений законом про військовий обов'язок та військову службу, і жінки у віці від 18 до 60 років мають стати на облік. Далі таке питання, яке часто досить задають, для цілей військового обліку. Як саме буде визначатися спеціальність? За освітою, тобто дипломом, або ж за досвідом роботи, тому що ми розуміємо, що можна отримати освіту, але ні дня не працювати за фахом. З цього приводу вже є кілька роз'яснень державних органів, зокрема, це і Сухопутні війська Збройних сил України, і Міноборони, роз'яснюють, що будуть братися до уваги не лише диплом, а також і фактичне місце роботи. Однак, якщо ми подивимось на вимоги закону, то там чітко написано, що враховується саме здобута спеціальність у закладі освіти. Тобто закон нам наразі нічого не говорить про те, що фактичне місце роботи у медичній сфері має враховуватися при постановці на військовий облік. Тому такі роз'яснення державних органів не підтверджуються законодавством. І якщо ми дивимося на закон, то він визначає, що спеціальність буде визначатися саме за освітою, саме за дипломом. Далі, можливо, ви бачили в інтернеті, вже читали, що ніби нічого нового немає з 1 жовтня 2023 року, оскільки жінки-медики нібито і так уже всі мали стояти на військовому обліку. Дійсно, багато жінок, які здобули медичну освіту, вже стоять на військовому обліку. І якщо вони вже стоять на обліку, то повторно їм ставати на військовий облік не потрібно, тому що з 1 жовтня цього року не вводиться якийсь новий вид обліку. Це все той самий облік у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, які раніше ми називали військоматами. І раніше норма закону не визначала такого чіткого обов'язку. Було вказано, що жінки, які за фахом мають медичну підготовку, можуть бути взяті на військовий облік, і при цьому у таких жінок був обов'язок з'являтися за викликом військкомату, проходити медогляд і так далі. І на практиці багато жінок дійсно вже стали на облік. І тому жінки, які вже стоять на обліку, їм цим не потрібно нічого робити. Ця норма стосується тих, хто здобув медичну або фармацевтичну спеціальність, але поки що на облік не став. Також задають питання щодо інших жінок. Наказом Міноборони, про який ми сьогодні з вами говорили, який був виданий ще в 2021 році і потім змінений, це наказ номер 313 від 11 жовтня 2021 року, кому цікаво більш детально подивитись, визначає перелік спеціальностей та професій жінок, які споріднені з військово-обліковими спеціальностями. І жінки цих професій та спеціальностей можуть стати на військовий облік, але виключно лише за своїм власним бажанням. Наприклад, до цього переліку входять юристи, входять адвокати. Тому якщо у жінки-юриста буде таке велике бажання, вона може піти і стати на військовий облік, але знову ж таки виключно за власним бажанням. Далі щодо строків та процедури взяття на військовий облік. Знову ж таки, давайте з вами розвінчаємо той міф, що 1 жовтня нібито всі мають стати на військовий облік. Насправді, 1 жовтня 2023 року – це дата початку взяття на облік. Багато хто говорить, що нібито є 3 роки для того, щоб жінки стали на облік. Є така норма, але вона стосується трошки іншого. Це щодо обов'язків роботодавців, ми про це трошки пізніше поговоримо. Але якщо подивитись на закони та на підзаконні нормативно-правові акти,
то кінцевий термін взяття жінок на військовий облік станом на сьогодні не визначений. Тобто з 1 жовтня жінки, які отримали медичну або фармацевтичну освіту, мають стати на облік, але, знову ж таки, кінцевий термін взяття на облік не визначено. Далі, що стосується процедури, як взагалі відбувається взяття на військовий облік? Для того, щоб пройти цю процедуру, жінці потрібно з'явитися особисто до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за своїм місцем проживання і взяти відповідні документи. Це документи, які посвідчують особу, документи про освіту, документи про склад сім'ї, можливо, шлюб і так далі, якщо є якісь документи, які дають право на відстрочку від мобілізації, про це ми пізніше поговоримо, довідка з роботи і так далі. Взяття жінок на військовий облік здійснюється після їх визначення придатності до військової служби, яке оцінюється ВЛК, військово-лікарськими комісіями. Тобто, давайте ще раз підсумуємо. З 1 жовтня обов'язок стати на облік є, але кінцевий термін взяття на облік не передбачений. Для того, щоб стати на облік, потрібно самостійно з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Наступне питання, яке багатьох хвилює, яка ж за це передбачена відповідальність за порушення таких правил? Давайте ми з вами подивимось на слайд і побачимо, що у нас є адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку. Але відповідальність саме за порушення правил військового обліку може застосовуватися лише до призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Однак та жінка, яка поки що не стала на облік, вона не є військовозобов'язаною і не належить до жодної з цих категорій. Тобто за цією статтею притягнути жінку, яка не стала на облік, до відповідальності неможливо, тому що вона поки що не є військовозобов'язаною, поки вона не стала на військовий облік. Далі другий пункт, який ви бачите, це адміністративна відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У нас діє закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, яким передбачено, що особи мають з'являтися за викликом територіальних центрів комплектування для постановки на військовий облік військовозобов'язаних. І як ви бачите, в цій статті вже немає якихось спеціальних суб'єктів, таких як призовники, військовозобов'язані, тобто це можуть бути всі громадяни, в тому числі і ті, які не стали на облік. Тому ця стаття, вона видається вже такою більш реальною, при можливій притягненні відповідальності за недотримання вимог щодо взяття на облік військовозобов'язаних. Ви бачите, який за це передбачений штраф. Що стосується того, хто саме буде накладати таку відповідальність, то такі справи розглядаються територіальним центром комплектування, і адміністративне стягнення, безпосередньо штраф, накладається керівником територіального центру комплектування. Знову ж таки, є різні статті в інтернеті за те, що за ухилення від обліку передбачена кримінальна відповідальність, і в нас вона дійсно є, але вона звучить наступним чином: ухилення військовозобов'язаних від військового обліку після попередження керівника територіального центру комплектування. Тобто кримінальна відповідальність може загрожувати лише тим, хто вже став на облік, тобто тим, хто вже є військовозобов'язаними, ті, яких попередили особисто про необхідність там пройти, ну, наприклад, там різних вручили їм вже повістку, і це було особисто, і це було неодноразово, і особа свідомо ухиляється, тобто має бути цілий склад кримінального злочину для притягнення до такої відповідальності. Щодо жінок, це дуже малоймовірно, близиться до нуля. Скоріше за все, ми можемо говорити про адміністративну відповідальність. І то наразі держава заявляє про те, що жінки все ж таки будуть братися на облік, але ніхто їх призивати примусово на військову службу не буде. Про це ми теж трошки пізніше поговоримо.
Далі пропоную розглянути питання, яке теж багатьох хвилює. А саме, як чи можуть взагалі центри комплектування якимось чином дізнатися про жінок, які отримали медичну або фармацевтичну спеціальність? Чи є взагалі у центрів комплектування така інформація? От наступний наш слайд про це, а саме про обмін інформацією між закладами освіти та центрами комплектування. Отже, потрібно знати, що у нас з початку 2023 року, з початку цього року, діє новий порядок організації та ведення військового обліку. Там передбачено чимало нових правил, як в контексті закладів освіти, так і в контексті роботодавців. І ось цим порядком передбачено, що починаючи з 2023 року, заклади освіти, які готують медиків та фармацевтів, за 2 місяці до закінчення навчання повідомляють територіальні центри комплектування про жінок, які здобувають таку освіту. Тобто це означає, що ті, хто закінчив заклади освіти у 2023 році, інформація про них вже передана у територіальні центри комплектування. І це обов'язково мають робити з 2023 року і в подальшому заклади освіти, які готують медиків та фармацевтів. Більш того, на підставі зазначеної інформації територіальні центри комплектування оформлюють жінкам тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. І в 7-денний строк після того, як ці тимчасові посвідчення будуть видані жінкам, вони повинні звернутися до територіального центру комплектування вже за своїм місцем проживання для того, щоб стати на військовий облік. Тобто маємо зараз ситуацію, що навіть якщо жінка, яка закінчила у 2023 році заклад освіти, самостійно не йде до центру комплектування, центр комплектування все одно матиме про неї інформацію. Крім того, вже навіть оформить її тимчасове посвідчення військовозобов'язаної. І вона повинна буде з цим посвідченням піти вже за місцем свого проживання та стати на військовий облік. Однак, як ми щойно проговорили, це з 2023 року. А давайте подивимось, як же це було раніше. З 2016 року по 2023 рік, тобто протягом 7 років, у нас діяв попередній порядок організації та ведення військового обліку. І він передбачав фактично аналогічну норму. За 3 місяці до випуску заклади освіти подають інформацію про жінок-випускниць з медичною освітою до територіальних центрів комплектування. Єдина відмінність була в тому, що до 2023 року центри комплектування не оформлювали таким жінкам тимчасові посвідчення військовозобов'язаних, однак інформація у них все одно була. Тому з 2016 року заклади освіти вже повідомляють центри комплектування про жінок, які здобули медичну, фармацевтичну спеціальність. І ця інформація у центрів комплектування є, і це потрібно розуміти. Що стосується періоду до 2016 року, то тоді такого обов'язку у закладів освіти не було. І, відповідно, ті, хто закінчив заклад освіти до 2016 року, можливо, хтось навіть іще і до незалежності України, і ті, хто не став на облік, то інформація про них до ще колишніх військкоматів не передавалася. Вона почала передаватися з 2016 року. Це відповідь на питання про те, чи є якась інформація у центрі комплектування, чи можуть вони якось дізнатися про жінок, медиків та фармацевтів. Далі давайте перейдемо до такого питання, як обов'язки роботодавців. Знову ж таки, з 2023 року у нас діє новий порядок організації та ведення військового обліку, і за цим порядком, і ще до цього, роботодавці, підприємства, установи, організації, весь бізнес
повинен вести військовий облік на підприємстві. За організацією військового обліку відповідає керівник і повинна бути спеціальна відповідальна особа, як правило, це HR-спеціаліст по роботі з кадрами. Отже, роботодавці мають певні обов'язки стосовно військовозобов'язаних працівників та працівників, які мають стати на військовий облік. Ну, по-перше, важливо розуміти, що наразі при прийомі на роботу потрібно обов'язково надати військово-обліковий документ роботодавцю. Це військовий квиток або тимчасове посвідчення. Це стосується тих, хто є військовозобов'язаним. І наразі, наприклад, чоловіки не можуть працевлаштуватися офіційно, якщо вони не знаходяться на військовому обліку. Це прямо передбачено новим порядком, що приймання на роботу здійснюється лише після того, як як людина, яка підлягає обліку, стане на такий військовий облік. Оскільки жінки з 1 жовтня теж повинні стати на військовий облік, медики та фармацевти, то виникає питання, а як вони будуть влаштовуватись на роботу, чи не будуть у них вимагати військовий квиток? Для жінок передбачений таке пом'якшення або послаблення, як його можна назвати. Воно полягає в наступному. Зараз ви бачите його на слайді. Жінки, які до 30 грудня 2022 року отримали медичну фармацевтичну освіту і які не стали на військовий облік, тобто з якихось причин вони там не перебували, вони зможуть працевлаштовуватись без надання військового квитка своєму роботодавцю до кінця 2026 року. Тобто ця норма передбачає, що жінки, які до 23-го року отримали освіту, але не стояли на обліку, ще 3 роки зможуть влаштовуватися на роботу без надання військового квитка. І звідси вже, мабуть, і пішли оці от такі думки, що є 3 роки для того, щоб стати на облік. Насправді є 3 роки, протягом яких жінки, які не стали на облік, можуть влаштуватись на роботу без надання роботодавцю військового квитка. Однак, починаючи з 2027 року, вони вже не зможуть офіційно працювати, якщо не нададуть роботодавцю військового обліковий документ. І знову ж таки, зверніть увагу, що це стосується тих жінок, які здобули освіту до 2023 року. Ті дівчата, які закінчили заклади освіти уже в цьому році, не зможуть офіційно працевлаштуватись без постановки на військовий облік та без надання роботодавцю свого військового квитка. Однак, незважаючи на те, що жінки можуть працевлаштуватись і без надання військового документа своєму роботодавцю, роботодавець все одно зобов'язаний повідомити про таких жінок, що є такі жінки з освітою, які не знаходяться на обліку, територіальний центр комплектування. Далі давайте поговоримо про тих жінок, які не влаштовуються на роботу, а які вже працюють. Тому що ми розуміємо, що є багато жінок, медиків, фармацевтів, які працюють за спеціальністю, можливо, в закладах охорони здоров'я, медичних центрах, приватних клініках і так далі. Крім того, в будь-якій компанії можуть працювати жінки, які колись давно отримали медичну або фармацевтичну освіту, однак вони за фахом не працювали. А працюють, наприклад, бухгалтером, маркетологом, піарником і так далі. Тобто вони мають освіту, але досвіду роботи не мають. Що потрібно робити роботодавцям щодо жінок, які працюють в компанії і мають таку освіту? Порядок організації та ведення військового обліку передбачає, що керівники компаній повинні повідомити територіальні центри про жінок, які у них працюють і які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і які не перебувають на обліку. Тобто роботодавець повинен таку інформацію про вас надати. Але важливо, що сам порядок організації та ведення військового обліку не встановлює строк такого повідомлення. Лише встановлює те, що керівники компаній мають центри комплектування про таких жінок повідомляти. Але у разі неповідомлення
Таке порушення може бути виявлене, наприклад, під час перевірки дотримання компанією правил військового обліку. І тоді посадові особи підприємства, як правило, це керівник, директор, може нести адміністративну відповідальність за порушення правил військового обліку. Наразі це адміністративний штраф в розмірі від 3400 до 5100 гривень. Що стосується тих жінок, які не працевлаштовані, які не шукають роботу, то законодавство передбачає, що вони мають самостійно прийти до центру комплектування і стати на облік. Отже, ми з вами тільки що розібралися в тому, що навіть якщо жінка не з'являється до центру комплектування, то останній все одно може отримати інформацію про неї від закладу освіти, який вона закінчила, особливо якщо це сталося після 2016 року. І також центр комплектування може отримати цю інформацію від роботодавця, у якого така жінка працевлаштована. Далі давайте з вами поговоримо вже про призов жінок на військову службу. Отже, коли жінка стала на військовий облік, прийшла до центру комплектування, пройшла всі процедури, її поставили на військовий облік, з цього моменту вона стає військовозобов'язаною. І хочу вам сказати, що у нас законодавство встановлює різний підхід до призову жінок на військову службу у мирний час та у воєнний час. Щодо мирного часу, то жінки можуть бути прийняті на військову службу тільки в добровільному порядку. Якщо ми говоримо про воєнний час, який у нас наразі діє з 24 лютого 2022 року, то жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Дуже важливий момент, і це знову ж таки такий домисел, який є в інтернеті, що всіх жінок будуть призивати. Насправді у нас є обов'язок з 1 жовтня стати на військовий облік. Але взяття на військовий облік не означає і не дорівнює мобілізації, не дорівнює призову на військову службу. Постановка на облік означає лише те, що жінка набуває статусу військовозобов'язаної і знаходиться в запасі для можливого потенційного комплектування Збройних сил України. Взагалі, військовий облік – це лише фіксація інформації про особу, про її спеціальність для того, щоб можна було в подальшому комплектувати Збройні сили, якщо виникне потреба у таких спеціальностях. Тому, якщо жінка стала на військовий облік, це не означає, що її одразу кудись заберуть, мобілізують, призовуть на військову службу. Крім того, держава в нас заявляє, що військовий облік жінок потрібен лише для розуміння того, які в нас є спеціалісти, який є запас відповідних спеціалістів. Крім того, сьогодні невідомо, принаймні, така інформація ніде не з'являлася про якісь випадки примусової мобілізації жінок. Але все ж таки потрібно розуміти, що якщо жінка стала на військовий облік, то попри всі заяви держави, вірити їм чи ні, це вже справа особиста кожного, але закон передбачає, що ті, хто стоїть на військовому обліку, вони є військово зобов'язаними, і у воєнний час такі жінки можуть бути призвані на військову службу. Давайте поговоримо про те, які є права та обов'язки у жінок, які вже стали на військовий облік. Отже, з того моменту, як жінка стала на військовий облік, на неї поширюються всі вимоги законодавства щодо військового обов'язку та військової служби. Вона повинна буде з'являтися за викликом до центру комплектування, в разі необхідності проходити військово-лікарську комісію. Як ми щойно говорили, вона дійсно може бути призвана на військову службу. Вона повинна буде дотримуватися правил військового обліку. Якщо в неї змінилися якісь дані, вона повинна буде повідомляти про них
центр комплектування і так далі. Тобто це абсолютно всі права і обов'язки, які передбачені для військовозобов'язаних. Також цікаво те, що в нас законодавство не розрізняє військовозобов'язаних за гендерною ознакою. І закон чітко передбачає, що жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками. Тобто всі правила, наприклад, щодо вручення повісток, вони однакові як для чоловіків, так і для жінок. Єдине, що передбачає закон, це винятки, що стосуються охорони материнства та дитинства і заборони дискримінації за ознакою статі. Ну, наприклад, які це можуть бути винятки? Якщо жінка призвана на військову службу, у неї є додаткові підстави для звільнення з військової служби, наприклад, у зв'язку з вагітністю або у зв'язку із декретною відпусткою. Тому ось є такі винятки. Але загалом правила абсолютно такі самі, і ті жінки, які стоять на обліку, мають такі самі права і такі самі обов'язки, як і чоловіки. І теж було питання, чи є у жінок право на відстрочку від військового обліку. Знову ж таки, ці правила такі самі, як і для чоловіків. Отже, давайте подивимося, які це правила. Вони передбачені законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Знову ж таки, повторюсь, що вони стосуються не лише жінок, а й чоловіків, тобто однакові для всіх. Отже, право на відстрочку матимуть ті жінки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей, які самостійно виховують дитину, які виховують дитину з інвалідністю, далі, які також є особами з інвалідністю або пройшли військово-лікарську комісію, яка встановила, що вони не придатні до військової служби за станом здоров'я. Також не підлягають призову на військову службу ті військовозобов'язані жінки, які мають неповнолітню дитину, і чоловіка, який вже проходить військову службу у лавах Збройних сил України, інших військових формувань. Тобто всі ці підстави для відстрочки для військової служби так само однакові для жінок, як і для чоловіків. Також часто задають таке питання, а чи можуть бронювати жінок? Ми знаємо, що в нас зараз діє процедура бронювання. Так, можуть бронювати жінок, якщо вони є на військовому обліку і є військовозобов'язаними. Вони так само можуть бути заброньовані за підприємством і таким чином убезпечені від мобілізації, так само, як і чоловіки. Тобто таких винятків для жінок не встановлено. Так, і наступне питання, воно дуже таке проблемне, багатьох воно турбує, це виїзд жінок за кордон. Так, зараз. Одну хвилину. Так, давайте одразу скажу те, що багатьох хвилює. Наразі відсутня заборона виїзду за кордон як для тих жінок, які підлягають обов'язковому взяттю на облік, але ще на такий облік не стали, так і для тих жінок, які вже перебувають на військовому обліку, тобто є військовозобов'язаними. Взагалі, питання обмеження виїзду за кордон є досить проблемним з юридичної точки зору. І це стосується не лише жінок, а в цілому цієї ситуації те, що за кордон також заборонено виїжджати чоловікам. Якщо подивитись, чим конкретно встановлена така заборона, наприклад, для виїзду чоловіків, то вона насправді не передбачена. Якщо ми відкриємо закони, підзаконні нормативні акти, то ми там цієї заборони не побачимо. І коли у нас вводився воєнний стан 24 лютого 2022 року, це було здійснено указом президента, і цим же указом передбачено, що на час дії воєнного стану можуть бути обмежені конституційні права людини і громадянина. Тобто вони можуть бути обмежені, але це не означає, що цим указом вони вже обмежені.
Але далі, якщо подивитися, що було, то це був лист Державної прикордонної служби, який вони опублікували взагалі на своїй сторінці в Фейсбук, і цим листом вони роз'яснили, що чоловікам виїзд заборонено. Далі були внесені зміни у порядок перетинання державного кордону, і там якось отак пішли від зворотнього і встановили, що під час воєнного стану право виїзду мають лише наступні категорії. Але знову ж таки, цими правилами не встановлено заборона виїзду за кордон чоловіків. Ну, це вже такий ліричний відступ, тому що це дійсно дуже проблемне питання, чому не можна було це належним чином врегулювати на законодавчому рівні і встановити цю заборону, як то має бути, незрозуміло, але маємо таку ситуацію. Що стосується жінок, чи є така заборона виїзду? Ну, як ми щойно розібрали, вона досить є такою проблемною і незрозумілою, чи взагалі є ця заборона і для чоловіків. Якщо ми відкриємо правила перетинання державного кордону, то там написано, що ті військовозобов'язані, які перетинають кордон, мають право на його перетин лише якщо в них наявні підстави для відстрочки від мобілізації. Правила перетинання кордону в цій редакції діють з квітня 2022 року. І військовозобов'язаними у нас можуть бути не лише чоловіки, а й жінки. Тобто ті жінки, які вже давно стоять на військовому обліку, вони є військовозобов'язаними. Але жодних не було питань щодо їх виїзду за кордон. Хоча, знову ж таки, якщо відкрити ці правила, то там написано, що військовозобов'язані можуть виїжджати тільки ті, які мають право на відстрочку. Але в даному випадку вже як стало зрозуміло, що є якісь роз'яснення, є листи Державної прикордонної служби, які в нас чомусь мають вищу юридичну силу. Але знову ж таки, щось я вдаюсь занадто до критики сьогодні. Але маємо таку ситуацію. Однак, станом на сьогодні в правилах перетинання державного кордону не встановлено якоїсь заборони саме для жінок перетинати державний кордон в умовах воєнного стану. І навіть якщо б така заборона була встановлена, то питання до того, як її технічно реалізувати, ну, оскільки це майже неможливо. Тому що якщо чоловіків не випускають всіх від 18 до 60, крім випадків, якщо в них є документи, то якщо не будуть випускати жінок, які повинні стояти на обліку, то прикордонникам потрібно якось перевірити, що ця жінка має медичну або фармацевтичну освіту. Доступу і синхронізації баз Державної прикордонної служби із реєстром документів про освіту немає. Крім того, є документи, які мають надаватися в пункті пропуску і які є підставою для перетину державного кордону. І серед цих документів також не передбачені дипломи, будь-які інші документи про освіту. Тобто практичної можливості, як перевірити, що саме ця жінка має відповідну професію або спеціальність, у прикордонників дійсно немає. Тому в даному питанні ми, на жаль, керуємося заявами посадових осіб наших високопосадовців, роз'ясненнями державних органів. І останні роз'яснення ті, що жінкам не заборонено виїзд за кордон, жодних таких перешкод не буде і так далі. В принципі, ця ситуація пішла від такої дуже гучної заяви представника президента у Верховній Раді, який заявив, що жінок не будуть випускати за кордон, але потім він вже поправив свої слова і виступив із другою заявою про те, що все ж таки жінок випускати за кордон будуть. Знову ж таки, станом на сьогодні жодних таких обмежень немає. Отже, давайте з вами зробимо короткий підсумок того, про що ми сьогодні проговорили. В Україні взяття жінок на військовий облік є добровільним. Виняток становлять лише ті жінки, які здобули
медичну або фармацевтичну спеціальність. Вони дійсно підлягають взяттю на обов'язковий військовий облік з 1 жовтня 2023 року. Причому 1 жовтня – це дата початку взяття на військовий облік, але кінцевого терміну для постановки на облік не передбачено. Для того, щоб стати на облік, жінка повинна самостійно з'явитися до територіального центру комплектування, надати відповідні документи, пройти військово-лікарську комісію, після чого її ставлять на облік і вона стає військовозобов'язаною. Військовозобов'язаних жінок у воєнний час дійсно можуть призивати на військову службу, попри заяви держави про те, що такого відбуватися не буде, але законодавством така можливість все ж таки передбачена. Жінки несуть обов'язки щодо військової служби такі самі, як і чоловіки. Щодо заборони виїзду за кордон, станом на сьогодні вона не передбачена. Крім того, з 2023 року заклади освіти не тільки зобов'язані повідомляти центри комплектування про своїх випускниць, які є медиками або фармацевтами, а також такі центри комплектування мають обов'язково видавати жінкам тимчасові посвідчення, за якими вони мають ставати на військовий облік. Що стосується роботодавців, вони повинні вести військовий облік військовозобов'язаних, в тому числі жінок, і повідомляти про них територіальні центри комплектування. Однак до 2026 року жінки, які отримали освіту до 2023 року, можуть працевлаштовуватись без військово-облікового документу. Отже, я сподіваюся, що для вас трошки прояснилася ситуація щодо військового обліку жінок, і що насправді все не так страшно, як це зараз написано в інтернеті. Так. Але, звичайно, що нам потрібно, це стежити за розвитком подій, тому що ми розуміємо, що ті зміни, та інформація, про яку ми сьогодні говорили, це зміни і правила станом на сьогодні, на 11 жовтня 2023 року. Ми не можемо виключати, що будуть якісь зміни і щодо військового обліку жінок, щодо професії та спеціальностей, за якими жінки мають стати на облік, щодо виїзду за кордон. Тому, кого цікавить ця тема, будь ласка, підписуйтесь на наші офіційні канали Google, які наразі ви бачите в себе на слайді. Ми публікуємо усі останні законодавчі новини, експертні публікації і також анонси подій, в тому числі вебінарів. Так, я бачу, що в нас є додаткові питання в чаті. Так, дуже багато питань. Давайте розберемо ваші питання. Яка відповідальність у випадку, якщо жінка, яка знаходиться на військовому обліку, не надала УТЦК інформацію про зміну місця проживання, яку мала би надати згідно законодавству? Ну, дивіться, жінка, яка вже знаходиться на військовому обліку, вона є військовозобов'язана. Для військовозобов'язаних у нас передбачена спеціальна адміністративна відповідальність у вигляді адміністративного штрафу. Називається ця стаття «Порушення правил військового обліку». Тому теоретично, якщо жінка порушує правила військового обліку, її може бути притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 210, можете подивитись цю статтю, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Однак, наскільки ми дивимося судову практику, де оскаржуються постанови про притягнення до відповідальності, однак ми не бачимо, щоб жінок притягали, в принципі, до такої відповідальності. Але відповідальність передбачена, і ми не виключаємо, що випадки притягнення дійсно можуть бути. Так. Далі питання щодо... З вищою освітою мають офіцерські звання до 65 років. Так. Дивіться, закон про військовий обов'язок та військову службу дійсно передбачає, що військовослужбовці вищого офіцерського складу перебувають на
обліку і військовій службі, в тому числі до 65 років. Тому можемо зробити висновок, що так, оскільки граничний вік перебування в запасі військовослужбовців офіцерського складу складає 65 років, то відповідно і постановка до на облік до 65 років. От цікаве питання, чи виникає у роботодавця обов'язок перевірити освіту жінки, отримати копії документів про освіту при працевлаштуванні у порядку статті 24, якщо робота на підприємстві не передбачає обов'язкової медичної чи фармацевтичної освіти? Ну, дивіться, це таке цікаве питання, тому що я думаю, це залежить в тому числі від посади, на яку жінка працевлаштовується, чи вимагається відповідно до посадової інструкції, відповідно до умов працевлаштування, чи вимагається вища освіта. Наразі у нас багато жінок отримали кілька вищих освіт. І що робити в такому випадку, якщо у жінки є диплом про закінчення медичного навчального закладу, і також є якийсь інший диплом. Вона може просто показати якийсь інший диплом, але не показувати роботодавцю свій перший, наприклад, диплом про закінчення медичного закладу вищої освіти або закладу освіти в цілому. І тоді роботодавець просто не буде про це знати. Але в принципі, документ про освіту – це той документ, який потрібно надати при працевлаштуванні. І тому, якщо жінка не дає взагалі жодного документа про освіту, то в неї потрібно такий документ взяти. І відповідно, якщо це документ про здобуття медичної або фармацевтичної спеціальності, то у роботодавця виникає обов'язок повідомити про це ТЦК. Так. Яким саме ТЦК СП повинні повідомляти про жінок, які здобули освіту за медичною і фармацевтичною спеціальністю, і які не перебувають на військовому обліку за місцем проживання чи реєстрації жінки, чи за місцем реєстрації підприємства? За загальним правилом, за місцем реєстрації підприємства здійснюється таке повідомлення. Так. Останнє питання. Керівники аптек, дуже хороше питання, чи фармацевтичних компаній підлягають обов'язковій постановці на облік, тобто не за освітою, а за фактичним місцем роботи? Здається, в переліку там передбачено подібне. Дивіться, у нас, як ми розбирали, закон передбачає, що взяттю на облік підлягають жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Тобто, за нормами закону, спеціальність буде визначатися за документом про освіту, за дипломом, а не за фактичним досвідом або місцем роботи. Тому, якщо ця особа, керівник аптеки або фармацевтичної компанії, здобула медичну або фармацевтичну освіту, то тоді вона підлягає обліку. Якщо це особа, яка не здобула такої освіти, але лише працювала, можливо, на якійсь навіть керівній посаді, то відповідно до закону вона не є такою, що отримала медичну або фармацевтичну спеціальність. Так, і ще в нас, є ще питання і відповіді. Так, після того, як роботодавець повідомить про жінок з медичною освітою, які не стали на облік, які приймаються чи вже працюють на підприємстві, чи має право ТЦК викликати таких жінок до ТЦК? І також, так, давайте, по-перше, на це питання відповімо. Дивіться, якщо центр комплектування має інформацію про
жінку, яка отримала медичну або фармацевтичну освіту, то центр комплектування має такі повноваження, як її викликати для постановки на військовий облік. Крім того, військовозобов'язані жінки, які вже стоять на обліку, їм також можуть направляти повістки для уточнення облікових даних для проходження медкомісії. І такі повістки роботодавці за вимогою ТЦК мають передавати жінкам, ну і іншим військовозобов'язаним працівникам. Чи потрібно при прийомі всіх жінок давати їм підписати якесь підтвердження про те, що вони не мають медичної освіти, адже вони можуть мати кілька освіт і не повідомити роботодавця саме про цю? Ну, це вже для того, щоб роботодавцю перестрахуватись і не наразити себе на штраф при можливій перевірці дотримання правил військового обліку. В цілому, це на розсуд роботодавців, якщо вони вважають за необхідне або знають, що є якісь ризики, хочуть себе убезпечити, то можна, звичайно, це зробити, але знову ж таки, це нічим не врегульовано і не передбачено, однак і не заборонено. Так. Далі питання щодо презентації. Так, от мені зараз повідомляють, що в нас за умовами вебінару презентація буде надіслана учасникам. Є. Так. Постаралася відповісти на максимальну кількість питань. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Якщо у вас залишились якісь питання, можливо, які виникнуть, або які, на які я ще не відповіла, будь ласка, ви бачите мої контакти, можете направляти свої питання, які у вас виникають щодо цієї теми, питання ваших компаній, вашого бізнесу. Ми будемо раді на них відповісти. І на останньому слайді ви бачите інформацію про нашу фірму. За QR-кодом можна перейти на сайт. Я сподіваюся, що сьогодні ви отримали необхідну інформацію. Сподіваюся, що вона була для вас корисна. Презентація буде вам направлена на пошту. Так, пише дякую. Я дуже рада, що це було корисно. Тому я всім бажаю чудового, мирного та спокійного дня. Дякую за увагу. До побачення.